Недавно прийнятий закон про корінні народи в Україні, де упоминаються лише українці і татари, а правителі упоминають іще 47 національностей в Україні, но без упоминання народу русинов. Це може бути і це якась провокація властей проти народу русинов? Думають многі так. Русини – тисячолітній народ Закарпаттю під Карпатами, який попав в СССР не по своїй волі, під дулом автоматів радянсько-українських комуністів у 46-му році, 1946 році. І злочини українських комуністів були великі, які, до речі, хочу усе напоминати, розмовляли з русинами на чистій українській мові, а і збивали русинський народ. Народ був лишений всіх прав. Силу отобрані були від русинов 6 русинських школ і переведені на українські школи з українською мовою, з усіма будовами, землями. Нова українська влада, коли би хоч мала чести, то включила би русинов в число корінних народів, бо ми сформувалися як пентуй на всій землі і проголосували за создання цієї держави незалежної України з радістю, а котра той же, то та держава, котру ми будували, приступила до знищенню пам'яті народа, корінного народа Закарпаття, його прав і свобод. Це не просто помилка, це злочин, котрий не має срока давності. А хто має поганий слух, ми повторимо. Етот закон не помилка, злочин, котрий не має срока давності. Його можна і збігнути, якщо в скорому часі Верховна Рада уведе у число народів, які признаються корінним народом, і русинов. Ну і ті другі народи, котрі на то мають право. І так, не забуваймо, злочини, котрі нині робляться, злочинці думають, що не забудуться. Не забудуться. Рано чи пізно за все треба відповідати. Ми, русини, не злопам'ятний народ. Ми православні, ну і частину греко-католики, но ми нині в Закарпатті вже їмо мирно. Практично між католиками, греко-католиками, православними не є конфліктів. Нам внесли з Києва новий конфлікт, завели сюди Раскольничівську ПЦУ, щоб все одно була війна. Ми все це фіксуємо, записуємо. А це буде, дасться тому, правова оцінка маленько пізніше. Русини, держимося в єдності. І навіть якщо ми тепер ділимо на православну частину і на греко-католиків, не даймося просто так, щоб нас руками такими голими взяли чужі люди. Держимося в єдності. Ми – корінний народ. Вище тисячолітній, котрий себе помнить, має свою віру, свій язик, культуру, компактне розселення. А значить, ми тільки благодатний корінний народ. Ми чекаємо рішення влади України у цьому вопросі.